Немає. А так работаємо на депо Дарниця. Наші війська їдуть на... Куди там? На Росію. Машина російська, а війська українські. Інтересна, блядь, стратегія. На Брянск їдуть наші війська. Наша бойова техніка, блядь, цілий караван. Нормально воюють. Машина російська. А состав? Целый состав бронетехники. И... Ой. И вот это едет брянской машиной.